На столі біля текстів урочистої присяги виблискують нові поліцейські жетони. На плацу панує атмосфера очікування. 24 новоспечених слідчих вступають до лав правоохоронців. Стереотип, що такі професії не для жінок, із легкістю руйнує Олександра. Це була мрія дитинства, я довго до цього йшла. Я поступила в університет, получила высшее образование и целенаправленно хотела стать следователем. Следователь – это независимое процессуальное лицо, как бы это грубо ни звучало, оно решает судьбы людей. И я надеюсь, что я стану профессионалом и буду решать судьбы людей, то есть в нужное русло. 6 місяців навчання у різних інструкторів, посилене вивчення кримінального кодексу та тренування сили волі. Саме такий шлях мав пройти кожен майбутній слідчий, аби стояти на варті правопорядку. Специфіка навчання – це перш за все їм ударялося на знання і на роботу вже в практичних органах. Це кримінального процесуального кодексу та кримінального кодексу. Ну, а також спеціальні дисципліни, які повинні знати всі поліцейські. Це і тактика, це і огнева підготовка. Але не дивлячись на суворі випробування протягом 120 робочих днів, у новоспечених поліцейських від навчання залишились виключно приємні враження. Мені понравилась учоба. От початку до кінця я не хочу відсюди уїжджати. Я б з удовольствием ще б 6 місяців тут би проучилась. Мені понравилось все. Преподавательский состав, так как они нам преподнесли все, ну, то есть поэтому у меня вообще нет негативных эмоций, только позитивные слезы радости. Клятву Україні дали і діти – учні молодіжної поліцейської академії. Вона була створена у 2009 році і за 10 років свого існування випустила понад 5 тисяч учнів. На заході їх 80 – з 8 шкіл та інтернатів міста. Молодіжна поліцейська академія, вона створена і працює для того, щоб виховати перш за все правослухняного громадянина України. Ви бачили сьогодні ці очі дитячі, як вони на це реагують. І це з'єднання наших поколінь, тому поліцейські приймають присягу, діти приймають клятву. І це об'єднання, це такий конгломератик. Цього разу на показових виступах поліцейські проходили випробування вогнем, демонстрували навички рукопашного бою, роззброєння і знешкодження супротивника. Також вони створили живу піраміду як символ командного духу. Я думаю, что, возможно, я в будущем стану полицейским, потому что это реально интересно. Мы проходили обучение, как быть полезным для общества, и учили всякие правила. Моя цель – быть полезным для общества и спасать людей в будущем. Вже завтра новоспечені поліцейські стануть до виконання своїх обов'язків. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.